Не терпиться. До передвиборчої кампанії ще більше тижня. Проте Дніпро вже з місяць як заполонили білборди із політичною рекламою. Вулиці майорять світлинами кандидатів на пост міського голови та лозунгами партій. Чи законно намагаються вразити виборців місцеві політики – далі у сюжеті. Законодавства не порушують, а користуються його прогалинами, каже політолог Андрій Шуліка. Пояснює, рекламувати себе чи свою партію можна завжди. Головне – не закликати голосувати. Хоча, визнає політолог, фактично такі білборди – це політична агітація. Нашли лазеечку, и это, ну, скажем так, не единственное, очень много таких лазеечек еще возникнет. Вот в день тишины, в субботу перед выборами будет очень много билбордов там просто с лозунгами, скажем так, политических партий, не призывающих ни к чему. Было когда-то у нас в городе, когда одних, некоторых кандидатов имя, отчество поздравляли с днем рождения. Подібні білборди мали б з'явитися після 5 вересня. Втім, передчасно завішувати Дніпро своїми світлинами у місцевих політиків вже модно, вважає представник громадської організації, яка слідкує, аби під час виборів не було порушень. Це вже відноситься більш до поваги до самих виборців, до дотримання виборчих законодавств. Бо якщо вони на даному етапі обходять моменти неурегульованості виборчого законодавства, то в подальшому постає питання, як вони будуть дотримуватися інтересів і прав законодавчих норм, вже бути представляти інтереси в органах місцевої влади. Першим подав приклад міський голова Борис Філатов, маскуючи власний піар під соціальну рекламу. І вже тепер так рекламується й очолювана ним партія – за гроші із міської скарбниці. На це вже витратили майже 100 мільйонів гривень. Загалом експерти прогнозують – місцеві вибори у Дніпрі будуть напруженими і чорними. Чернуха обычно нарастает уже ближе к выборам, но я думаю, появится. Хотя уже кое-где есть. Конечно, она появится, потому что, опять же, благодаря децентрализации это достаточно серьезный уровень, особенно города Днепр. Это достаточно большой бюджет, это достаточно большие серьезные проблемы, которые надо решать. Поэтому борьба будет очень конкурентной. Брудні технології, кандидати-двійники, маніпуляції з підрахунками голосів. Політологи і правозахисники радять дніпрянам бути пильними. Галина Гусак, Андрій Сергієв. Новини на Д1.